Для нормальної життєдіяльності людини необхідна чиста вода. Однак часто у воді, що тече з кранів, є великий вміст домішок і різних хімічних елементів. Вони, в свою чергу, негативно впливають на якість життєдайної речовини. Ну, а допомогти у вирішенні цієї проблеми можуть фільтри для очищення води, які здатні затримувати дрібні частинки бруду, хімічні сполуки, усунути неприємний запах. Для фільтрації використовують пристосування, які відрізняються за принципами роботи, місцем встановлення та ступенем очищення. Звичайно, фільтри – дороговартісні прилади, але учениці 8 класу Анні Гусак вдалося значно здешевити цю технологію. Деталі у нашому сюжеті. Давайте разом подивимось. Чи потрібні Україні інтелектуали? Звісно, що так. Саме тому Київська мала академія наук відшуковує обдарованих дітей. Київська мала академія – це платформа можливості для дитини, можливості саморозвитку в науці, можливості розвивати свої лідерські якості. Більше 2 років тому потрапила в поле зору завідувачки відділення хімії та біології МАНу, зацікавлена природничою наукою, хімією, учениця 8 класу Анна Гусак. Коли до нас прийшли роботи з районного етапу, я відразу помітила її роботу, що вона має досить високий рівень. Не дивно, що у хімлабораторії КПІ ми зустріли дівчину, яка з захопленням проводить тут позашкільний час майже щотижня. Адже після першої перемоги Анна не лише повірила в свої сили, а й знайшла актуальну тему своєї наукової роботи. На цьому місці розпочалася моя перша робота з арсеном, коли ми проводили сорбцію цього арсену на вугілля. У нас є велика проблема зараз з водою, з питною водою, і більшість фільтрів нормально не очищає воду, і вони дорогі. Тому я вирішила створити фільтр, який був би дешевий та добре очищав воду від важких металів. Високочутливий фільтр для очищення питної води Анна розробляла разом зі своїм науковим керівником Мартою Ігоревною, яка пишається своєю допитливою і старанною ученицею. У нас є спільна заявка на патент, а також спільні тези на конференціях. Я за нею працюю вже другий рік і дуже рада, що в Україні ще залишились такі учні, тому що зараз дуже мало людей цікавляться наукою. На рахунку Анни – 3 великі роботи з хімії на теми ідентифікації фосфатів у воді та вилучення сполук арсену з водного середовища. Остання на даний момент знаходиться на стадії патентування. Анна також має 6 всеукраїнських нагород. У мене досить багато нагород, але одні з найвизначніших – це Intel Eco Україна, 2-е місце. Це моя була найбільша нагорода і це моя найбільша гордість. Щоб продовжувати наукову діяльність, я вже 2-й рік працюю в КПІ на хіміко-технологічному факультеті. Велика заслуга у розкритті подібних наукових обдарувань належить Київській малій академії наук. Соціальний, промисловий та економічний попит у вирішенні проблеми екології спонукає Анну Гусак не зупинятися на досягнутому. І вона вже захоплена новими ідеями. Нового я не буду показувати вам, бо це буде інтрига. Так, відточуючи уміння та навички роботи з науковою літературою, приладами та методами обробки наукової інформації, дівчина впевнено рухається в бік професійного самовизначення. І все це завдяки підтримці Київської малої академії наук.